станція Хрещатик, перехід на станцію Майдан Незалежності. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Хрещатик Station. Transfer here to Майдан Незалежності Station. Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Майдан Незалежності. Station. Transfer here to Хрещатик.